мета-частоти. Чітко. Взагалі розумні. Сподіваюся, наші уявлення про мирних істот збігаються. Ці візори неправильно працюють. Мочую запах черепашої юшки. Жодних слідів карай. Містер, зателефонуємо Доні. Друже, проблема не в візорах. Ми обшукали кожну щілину. Карай точно тут немає. Перевіримо в останній. Може, тут є хід. Це геть закинуте. Що ж, один пункт викреслюємо. Зателефоную Лео. Може, є якісь новини? Ейпріл! Так, так, так. Товариш Зак дав правильні відомості. Черепаха тут. І її дивний друг. Хтось на нас дивиться. Людина. Ще мутант. Диви, він радіоактивний. Ага, і дуже сильний. Я нікого не бачу. Той старий, як його там, летючий панцир. Він... Зновив мою невидимість. Клас, суперклас, дуже-дуже суперкласно. Супер-друпер-класно. А ти як мене виявила? Як на День Незалежності. Ти тріскотів, як дрель. Доні, хто це? Дрібний злодюжка, Зак. Бачу, він трохи мутував. Як салют. Тоді побачимо, що ти скажеш на це. Гунгало! Дивно, не подіяло. Це що, клей? Думаєш впоратися зі мною? Зі мною навіть моя колишня жінка не впоралася. Ти не на... Ні, Кейсі! Та спритний, свиноголовий. Доні! Не хвилюйся. Рафе! Отямся, Рафе! Підводься! Я його лише оглушив. Ви нам потрібні живі, як приманка для братів. А це що? Хвіст комети. Чудові новини, чуєш, Іване? Я не просто впіймав черепаху, я точно знаю, де тусується решта. Ти зганяй у кіно на Манхеттені, а я з новими друзяками поїду на Коні-Айленд. Ей! Що ти собі дозволяєш? Лео, тут так класно. А ми підемо на торнадо. А на колесо сміху. А в перестані робота. Ну, будь ласка. Випусти нас! Випусти! Не знаю, сержант, але від страху я аж упрів. Цікаво, чи можна вийти на зв'язок із цими плазунами з комети. Вони всі обіцяв не чіплятися із дурницями. Майкі, я серйозно. Ми ж не хочемо сполохати карай. Thank you.
Дякую.